Вітаю вас, шановні телеглядачі. Основний інформаційний вечір області на ваших екранах. Отож, у першій частині нашої розмови матимемо розмову про державний історико-культурний заповідник Меджибіж. Гостем нашої студії є Ігор Западенко, заступник директора. Пане Ігоре, я дуже рада вас вітати в нас у студії. Доброго вечора. І, власне, нагадаю нашим глядачам про те, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 0800 50 38 93. Дзвінки безкоштовні. Як зі стаціонарних, так і з мобільних телефонів, тому доєднуйтеся до нашої розмови. Отож, пане Ігоре, я пропоную розпочати наш такий діалог з того, з вашої, можливо, такої невеличкої розповіді, чим все ж таки зараз цікавий Меджибіж для відвідувачів. Ну, насамперед, я ще поділюся таким невеличким секретом, який я не розкривав перед програмою. Саме сьогодні виповнюється 6 років, як я працюю у Державному історико-культурному заповіднику. О, бачите, тому, значить, ви не випадково у нас сьогодні в студії. Так. Ну, свого часу я прийшов туди працювати і думав, мав такі плани, що це буде приблизно місяців 6, але цих 6 місяців розтягнулося вже на 6 років і краю тому поки що не передбачається. Немає, так не буде. Ну, тому що Меджибіжська фортеця – це місце таке містичне, таємниче, воно просто так не відпускає. Воно просто так не відпускає ні того, хто там працює, ні того, хто долучається до Меджибіжської фортеці як волонтер, ні того, хто хоча б раз туди потрапив як відвідувач. Не просто проїжджий турист, а дійсно зацікавлена людина, яка хоче дійсно побачити, а що ж тут таке відбувається за тими стінами, попри які проїжджає весь транспорт у напрямку Стара Синява, Хмільник і так далі. От. А за стінами фортеці вирує життя. Воно не припиняється цілий рік, а оскільки зараз у нас літо, літній сезон, туристичний сезон, то у нас це життя досить таке напружене, яскраве, феєричне, бурхливе, практичне, наукове, і, ну, цікаве і корисне. Це і особливі туристичні події, це і сезон археологічний, ну, власне кажучи, для наших археологів фортеці. Археологів, він, істориків, так? Так, він не припиняється. Я акцентую, ну, історики, ми, це археологи, які працюють, схожі на археологів, але працюють в документах, в архівах, в джерелах. А от ті археологи, які працюють у полі, чи на якихось відкритих майданчиках, тут навіть для них у нас не припиняється робота цілий рік, але особливо напружена вона, звичайно, влітку. І саме влітку є можливість у багатьох людей, хто не є професіоналом в археології, але хто хоче долучитися, сам допомогти у дослідженнях, роботі, так? У роботі, теж долучаються до цієї роботи. Вже завершився час студентських практик. Їх цього року теж у нас, як і в останні роки, було чимало. Чимало студентів. Це і Київський національний університет імені Тараса Шевченка, це і Харківський національний університет будівництва архітектури. У нас практику студенти проходять. Це і наша Хмельницька гуманітарна педагогічна академія і інші заклади. Тобто цей період практик вже закінчився, але студенти, які у нас побували, багато з них вже не вперше, це вже не першокурсники, а першокурсники, які спочатку приїжджають і отримують такий, ну, після Харкова, наприклад, отримують такий шок, як і оце от Меджибіж, і отут нам належить кілька тижнів жити, отут в тих польових умовах і щось таке робити, жити у фортеці. А вони
через певний час вони вже не хочуть звідти їхати і повертаються ще подобається, і ще. Так, це подобається. І я хочу так заочно висловити величезну подяку і тим студентам всіх навчальних закладів, які у нас бувають, і особливо тим викладачам, які організовують ці практики, тому що, ну, насамперед, вони дають студентам доторкнутися до того чарівного зерна старовини, давнини, яке потім робить із них людей, дійсно зацікавлених у своїй справі, чи то в історії, в археології, в екскурсійній, туристичній діяльності, в архітектурі. Це по-перше. А по-друге, з допомогою і тих викладачів, і тих студентів ми робимо такий поступ у своїй дослідницькій роботі, який би ми просто не могли зробити самотужки, бо ж нас працює у заповіднику не так багато. Ага, тобто, а от ви говорили про те, що я просто, я перепрошую, я заслухалася, дуже цікаво розповідаєте, і, власне, що знаходять під час оцієї от археологічної діяльності? Розповім те, що буквально останніми днями, це вчора, позавчора, знайшли учасники волонтерського міжнародного проєкту. Це вже також кілька років поспіль у нас проводяться такі міжнародні волонтерські табори. Вони невеликі за чисельністю, але до них входять представники по одному, двоє із різних країн, які ось такими подорожами і роботою у таких подорожах пізнають світ. Зараз у нас є і працюють як волонтери на археологічних розкопках представники Іспанії, Мексики, Франції і Туреччини. Ага, тобто така міжнародна спільнота. Туреччина, так, міжнародна спільнота. Ну, як минулий рік, згадую, і та сама Мексика, і Швейцарія, і Великобританія, Італія, Аргентина. Минулий рік, коли у нас було дві таких волонтерських експедиції міжнародних, була така цікава ситуація, що коли одні з них іще не виїхали, вони тільки виїжджали, інші вже до нас приїхали. Того дня ще завітав до нас під час візиту до міста Хмельницького, дорогою назад до нас завітав надзвичайний повноважний посол Індії в Україні. У нас, не рахуючи нас, українців, були у фортеці представники 13 країн. Ну так от, що зараз роблять і що зараз знаходять Ці волонтери, які допомагають нам зараз. Ну, ви знаєте, іде реставрація палацу Синявських. Вже є черговий крок, чергова фаза цієї реставрації, коли від палацу прибрані ті потужні металеві конструкції, які утримували його, коли він руйнувався. Все це вони вже зіграли свою функцію, вони не потрібні, і перед фасадом палацу він вже в цеглі готовий повністю, вже почали відмуровувати наново навіть втрачені, реконструкція втрачених тих ваз, чаш на кутках палацу, про які є такий міф, нібито вони колись були смолоскипами, коли там їхали гості, там запалювали в тих чашах вогонь. Ну, насправді це міф, там все набагато цікавіше. Але ж палац вже отримує зовні свою оздобу, всередині приміщення, перекриття вже зроблені, але ж багато недосліджено ще біля самого палацу.
І тобто от той прилеглої фасад, території, так? Так, прилеглої території. Там є, є і частина, яку було досліджено, і зараз вона також досліджується в цьому році, але основні дослідження були минулий, позаминулий рік. Там нові конструкції, імовірно, ще однієї невідомої брами. Там велика кількість наконечників арбалетних, інші цікаві речі. Князівська ота висла печатка, яка датується 1090-ми роками, тобто ще раніше першої письмової згадки про Меджибіж. А Меджибіж, перша письмова згадка, 1146 рік. Це дуже легко запам'ятати, бо на один рік раніше за першу згадку про Москву. От, такий от Меджибіж. Так от, продовжується в іншій частині, і я особисто з нетерпінням чекаю, коли це відкривається поступово, та давня бруківка, яка над тією тим ґрунтом, що має бути знятий, коли йде це все вниз, що ж ми там побачимо? Чому? Тому що дослідження, які були початі 2016 року, історико-архітектурні, і продовжувалися 2017-2018, вони підказали, що коли ось цей палац з'явився у такому вигляді з зубцями, з тими кутовими вазами, що він мав вигляд, ну, приблизно такий, як зараз, але не такий, що у нього була ще одна така цікава деталь. Уздовж того фасаду, який звернений до фортеці, у нього була така двоповерхова арочна галерея. Арки подібні, хто був у Кракові, у Королівському, у Вавелі, у дворі, чи італійський дворик у Львові, у Кам'яниці Корнякта, чи то Кам'яниці Собеських, які її називають. Але ще більше таких подібних споруд є у Словаччині, є у Чехії, та й, власне кажучи, наш палац є такою архітектурою, навіть не Речі Посполитої або недавньої Польщі, а це архітектура Словаччини або Чехії. Це ще одна загадка. І от ми чекаємо на те, що ж буде розкрито під землею. Що ж ви думаєте? Вже ми маємо на тій глибині, яку ми і очікували, яку нам підказали наші історико-архітектурні дослідження, такі теоретичні, на тій глибині, ми маємо кладки, імовірно, кладки фундаментів, які йдуть саме у ті частини, де ця галерея мала би бути. Тобто цей палац набуває зовсім іншого вигляду, іншого, так? Нового вигляду. І ми його, цей новий вигляд, будемо реконструювати в 3D-графіці, будемо реконструювати на макетах. Покажемо, вже зараз думаємо, як, коли цей палац буде вже відкритий для огляду, відкритий для відвідання, і коли буде облаштована територія, як показати ці залишки цих конструкцій. Але ж не тільки вони. Пане Ігоре, але от я вас переб'ю, скільки часу займає, от, скажімо, ця от така своєрідна реконструкція, облаштування території для того, аби відвідувачі попали на потрапили на територію палацу? На територію палацу. Ну, загалом роботи йдуть із 2015 року, починаючи з проєкту. Тобто це ще не так довго. Це все залежить від фінансування. Ми маємо стабільне всі ці роки фінансування із обласного бюджету, тобто це фінансує наша обласна рада. Державне фінансування планувалося на минулий 2018 рік, але з ним не склалося. Заплановане певне фінансування, це значна частина проєкту на 2019, але поки що ми не маємо тих
державних коштів, але роботи не зупиняються, ведуться. Ну і загалом ми плануємо, очікуємо, що вже у 2020 році має бути облаштована територія навколо палацу, але головне – підвальні, підземні приміщення самого палацу мають вже бути завершені у реставрації і музеїфіковані. Тобто до підземних приміщень можна буде потрапити не тільки, як зараз у особливих нагодах, як то було на ніч музеїв, як то на гарбузову ніч, яка в жовтні у нас відбувається, чи то такі нечасті інші нагоди. І коли ми бачимо це в такому ще вигляді не відреставрованому, ну, в цьому так теж є певна така родзинка. От. Це можна буде побачити вже щодня у вигляді організованих екскурсій. І крім того, ми вже зараз працюємо із тим, щоб облаштувати у тих приміщеннях вже музейну експозицію. Що це буде за експозиція? Та, що буде у підвальному приміщенні, у нас поки що є різні варіанти, що там зробити. Один із них, ну перше, це історія реставрації самого палацу. І з тими археологічними знахідками, які у нас були, і з тим скляним кубком, нижня і верхня частина якого з'єднується скляною різьбою. До речі, буквально днями теж, це вже наші наукові співробітники, історики, нарешті знайшли певний аналог таких кубків, і певно є така імовірність, що він походить із мануфактури, скляної мануфактури або гути Радзивілів. Це десь на території сучасної Білорусі, але для того, щоб це підтвердити, ми направили зараз листи і описи, і фотографії цього кубка до музеїв, які мають колекції Білорусі, скла, так? Мають щось, і зокрема до Національного музею у Кракові, який має велику колекцію скла, і згідно тієї інформації, яку ми маємо, подібної конструкції, принаймні один кубок, але дещо іншого вигляду вони мають. Це кахля Стефана Баторія, польського короля, який тут у нас не бував, але тим не менше каміни у палаці Синявських з певної причини були певний час прикрашені його геральдичною символікою. Це і ті печатки, це і арбалетні наконечники. Тобто всі ті речі, які знайдені безпосередньо ось тут у нас, у палаці, біля палацу, не просто в Меджибожі, а ось тут. І кожна з яких розповідає свою історію. Історію таку своєрідну. Так, пане Ігоре, ну от зрозуміло, на історію заповідник дуже багатий, але тим не менше ви зараз робите усе, аби для того, аби чим побільше туристів так запросити, зацікавити їх, аби вони приїздили до Меджибожа. І от, власне, розкажіть про ті заходи, котрі вже, напевно, стали щорічними і традиційними, коли з'їжджаються, ну, направду, дуже багато людей, дуже багато туристів. Будь ласка. Так, ну, згадаю про таких перших два, що вже відбулися так коротенько, це у травні і у серпні так сталося, але в основному у серпні у нас відбулася цього року ніч музеїв. У дійсно, серпні та, чи в, у червні? Перепрошую, я вже поспішаю до майбутніх наших подій. Так, так, у травні і у червні, дякую. Ніч музеїв вже традиційна, п'ята за ліком, за рахунком. І вона дійсно була найбільш феєричною із, і найбільш такою професійною з всіх, які досі ми проводили, так, які досі проводили. Відбувалися тут і в нереконструкції.
тут і театральні постановки, найяскравіша яких це вистава «Сни про Венецію» нашого Хмельницького академічного театру «Ляльок». Велика подяка цьому колективові, що вони так це чудово зробили. Підземелля оживили актори Народного театру «Дзеркало». Ну, це неймовірно було. Ці мешканці підземелля, коли ті екскурсії туди заходили, вони зустрічали їх там дійсно тими подіями, які могли або не могли, або всі чекають, що там би відбувалося. І так далі, так далі. Реконструкції, турнір для глядачів велицарський і так далі. Друге, це буквально днями відбувся фестиваль авторської пісні пам'яті археолога, поета, барда Олександра Авагяна. Це київський археолог, який одним із перших професійно досліджував Межибіську фортецю. І, власне, його життя обірвалося в експедиції під час цих досліджень. Це щорічно ці фестивалі проводяться такі. Ну, далі наступне. Буквально за тиждень з невеличким. Чекаємо на фестиваль середньовічної реконструкції «Епоха героїв». 10-11 серпня. Ми пам'ятаємо фестиваль «Стародавній Меджибіж», який народився на початку 2000-х років, проводився останні роки щорічно, 10 таких відбулося. Зараз після такої невеликої реконструкторської паузи реконструктори-середньовічники повертаються до Меджибіської фортеці. Зараз кругом і бачу і на вулицях, у транспорті, у супермаркетах кругом звучать анонси цього фестивалю. Організатори його – це Хмельницький клуб історичної реконструкції «Воїн». Вони так обіцяють, що це дійсно буде потужно, яскраво. І слідкуючи за тією організаторською групою, відкритою групою у Фейсбуці, присвяченою фестивалю, я дійсно сам вже очікую, коли, а це буквально через ці вихідні закінчується моя відпустка, і коли я долучуся до організації. І ви одразу виходите на роботу, так? Так, одразу у фестивальну атмосферу. Серпень гарячий. Тому що наступна подія, всі ж чекають, а що ж буде у Меджибіській фортеці на День Незалежності? Бо ж фестивалі раніше проводилися на День Незалежності завжди. Здебільшого так. І ця традиція не уривалася. День Незалежності завжди у Меджибіській фортеці яскравий і феєричний. І так, як і в останніх 2 роки, це вже третій, на День Незалежності відбувається великий мотозліт всеукраїнський, а якщо підтягнуться учасники із, наприклад, Польщі, Білорусі, з Молдови, то вже буде такий міжнародний. Але ці мотозльоти, це триденний мотозліт, це 24, 25, 26 число. Звичайно, це і вечірні програми, це і в день, це можливість побачити на території фортеці і навколо цю неймовірну кількість різноманітних або брендових, або власноруч тюнінгованих, або взагалі зроблених власноруч мотоконей. Ну, пам'ятаєте, колись фортеця була місцем дислокації гусарського полку. А тут такі нинішні козаки, гусари. Ну, до речі, гусари ж також від козаків пішли. Але замість коней у них коні металеві. Звичайно, вечірні концерти, але крім того, ось ці третій рік поспіль, кожен мотозліт має якусь історичну тему. Прив'язку, так? Історичну таку тему. Перший був у козацькому стилі, другий був присвячений українській, сторіччю української революції. От. Тобто цей буде присвячений
до нас на Поділля прибудуть вікінги. Це буде стиль вікінгів. Знову ж таки, організатори обіцяють якісь цікаві задумки. Ну, не знаю, чи правда, чи ні, вони щось там потай готують. Казали, що... Що це має бути сюрприз навіть для вас, для організаторів? Так, ну, казали, що доправлять до Меджибожа цей дракар. Чого вікінгів? Не знаю, як їм це вдасться, але, знову ж таки, окрім мотоциклів, я думаю, що перегони або на якихось мотозасобах навколо Межибіської фортеці, а ще би доєднає до тих те наші саморобні тачанки, тарантаси на без приводу, без ручного приводу, які стартує тільки команда розводчиків. Я сам пробував на такому кататися. Я вам скажу, що брав участь в тих перегонах, це захоплива справа. Звичайно, вечірні концерти, вони вже анонсовані, цікаві колективи. Заради того, щоб побувати на такому концерті, залишаюся на всю ніч. Я сам А от до слова, вхід платний? Так. Яка сума коливається? Так. Вхід, ну, бо організаторами цих заходів є саме клуби. Є саме клуби. Я зараз знаю і можу анонсувати вхід на фестиваль Епоха героїв. Найближчий. Найближчий. Це 180 гривень повний день для дорослих. Для дітей від 15 до 12 років це, перепрошую, від 5 до 12 років це 90 гривень. До 5 років діти безкоштовно. Також безкоштовний вхід для учасників АТО. Бойових дій, для атовців, так. Отож, пане Ігорю, і, власне, у нас залишається ще дуже-дуже мало часу, тому маєте нагоду ще раз запросити хмельничан і гостей на захід. Будь ласка, ото ваша камера. Так, Меджибіська фортеця запрошує всіх, і хмельничан, і наших гостей з усієї України, з усього світу. Запрошує Меджибіська фортеця, запрошує Меджибіж. Незвичайне, чарівне місце, в якому ви побуваєте один раз і захочете ще і ще раз туди повернутися. Вже, можливо, навіть не як гості, а як наші волонтери, як наші друзі, як друзі Меджибіської фортеці. Пане Ігорі, я вам дуже дякую. На жаль, завершується ефірний час, тому шановні глядачі, перша частина основного інформаційного вечора області добігає свого завершення. Одразу після рекламного блоку чекаємо у цій студії на не менш цікавих гостей. Дочекайтеся після реклами.